Вітаю, друзі! Цими днями Офіс Президента і Кабмін проводять, виявляється, таємний конкурс на позицію міністра оборони. Я одразу хочу відкинути версію, що Володимир Зеленський міняє Олексія Резнікова під тиском наших західних партнерів, тому що Олексій Резніков на своїй посаді дуже багато крав, тому що він корупціонер. Як на мене, ініціатива виходить виключно з Офісу Президента України, виключно з Києва, і ніяк не виходить ні з Брюсселю, ні з Лондона, ні тим більше з Вашингтону. У мене взагалі складається враження, що Олексій Резніков абсолютно влаштовував Білий Дім, всі знали про його корупційну діяльність, але це в Білому Домі абсолютно всіх задовольняло. Що мене надзвичайно вразило у сьогоднішній новині, навіть приголомшило, я би сказав, коли я почув про цей таємний конкурс на посаду міністра оборони. Це критерії відбору. Виявляється, головним критерієм відбору на позицію міністра оборони є стать. Потрібно бути жінкою. Жіноча стать є перепусткою в Міністерство оборони. Є така людина, звати її Марія Берлінська. Вона керівник Центру підтримки аеророзвідки. Я думаю, ви всі її, чи багато з вас, хто її знає, тому що вона опікується дронами. Вона сьогодні опублікувала колонку, яка називається «Міністерство поразки». Я нічого не буду зачитувати і цитувати з її статті, просто використаю три абзаци вступу або підведення. Зараз у суспільстві активно обговорюється можлива відставка міністра оборони і можливі кандидати на заміну. Кажуть, що обирають поміж жінок, і серед кандидатур фігурує моє прізвище. Щоб розвіяти чутки, я вирішила відкрито висловити своє бачення ситуації. Але на березі скажу, концептуально виходити з того, щоб запросити міністром жінку лише тому, що вона жінка – це ідіотизм. Тим паче в такий час мається на увазі, що йде війна. На таку посаду брати необхідно професійну, порядну людину, незалежно від того, якої вона статі. Я не читав, що далі там написала Марія Берлінська. Мені вистачило ось цього повідомлення, що виявляється перепусткою на посаду міністра оборони є стать. Я не знаю, чи Марія Берлінська бачить себе міністром оборони, але я не бачу міністром оборони жодної жінки. Ні Ірину Верещук, ні Марію Берлінську, ні ще там когось, в тому числі і цю Лесю Гасиджак, яка є зараз директором музею Голодомору геноциду. І чому я категорично не бачу жінок на посаді міністра оборони? Головною претензією до Олексія Резнікова був непрофесіоналізм. Олексій Резніков взагалі не міг скласти номенклатуру. Він не може скласти номенклатуру. Це якби перукарку чи таксиста посадити на позицію, яка би збирала номенклатуру на медикаменти для важкохворих, онкохворих чи хворих орфанними захворюваннями та будь-взагалі що пов'язано чи з медициною, чи з освітою. Людина не може зрозуміти взагалі, я про Резнікова вже зараз кажу, чи це треба, чи це не треба, чи це перебільшення, тому що кожен генерал, кожен старший офіцер, він буде лобіювати свій профіль. Мінометники будуть вимагати міномети, танкісти, танки, снаряди. Хтось буде вимагати патрони, хтось буде кулемети, ще щось і так далі, тому подібне. І ви повинні чітко розуміти, що насправді відбувається, що насправді потрібно. І наші провали взагалі, і ми про них говорили тут відкрито, взимку, в грудні минулого року, в січні, в лютому, коли була атака на Бахмут. Там постійно була проблема з номенклатурою, причому не вистачало елементарних простих речей, які не вимагали абсолютно ніяких серйозних грошей. Просто Олексій Резніков нічого не розуміє у військовій справі. Жінки нічого не розуміють у війні. У самої Марії Берлінської дуже партикулярне таке
бачення ситуації, вона все зводить до дронів, вона дуже вузько на все дивиться і вважає, що ця війна – це війна дронів, і гіперполізує цю проблему. Проблема безперечна є. Безперечно, дрони, вони рятують життя наших бійців, але не можна все зводити до дронів. Уявити себе Марію Берлінську на посаді міністра оборони? Ні, безперечно, напевно, це краще буде, ніж Олексій Резніков. Але це не те, до чого ми йдемо. І тепер я підходжу до, напевно, найголовнішого. А чому, власне кажучи, Володимир Зеленський вирішив замінити свого незамінного друга корупціонера Олексія Резнікова, який так гарно вигадував схеми і по них працював? І все влаштовувало, і ніхто не збирався міняти Резнікова. Вся справа в тому, що не спрацювала модель. Резніков – це фігляр, який займався видурюванням, скажімо так. Ну, його ще підпирали хамство там Зеленського, тобто це щось було на межі там вимог, хамства і видурювання, але все це разом все одно було жебрацтвом. І випрошуванням. Воно просто маскувалося під якісь такі от речі, як видурювання чи вимагання і так далі. Чому це виглядало ущербно? Тому що ми обрали курс на випрошування, на жебрацтво. Так, ми безперечно не можемо обійтися, і кардинально не можемо обійтися без західного озброєння. Але якби наше військово-політичне керівництво взяло курс на серйозну війну, на серйозний підхід, не просто припинило красти, але і почало організовувати виробництво зброї і боєприпасів. Не просто боєприпасів, а зброї. Стало питання про виробництво літаків, танків, і це було на повному серйозі, то такій країні хочеться допомогти. Допомагають тим, хто з нічого робить великі справи. А у нас все навпаки. Нам дають в руки великі гроші, і ми їх просто профукуємо, розбазарюємо на бруківку, на заміну якихось там табличок чи ще чогось і так далі. Причому це не просто не пріоритетні речі, а на них ще й крадеться. Оце важливий, скажімо, момент. Так ось, у когось може скластися враження, що ми хочемо догодити оцим збоченим лівим марксистам-демократам, лівому крилу демократів в партії президента Джо Байдена. Я хочу нагадати подію, коли у нас призначили речником територіальної оборони трансгендерку американку Сару Ештон Сірілло. Тут насправді щось таке, якби догодити, що ми в тренді, ось дати якийсь такий сигнал. Але, як на мене, спроба призначити на позицію міністра оборони жінку взагалі ніяк не пов'язана з вимогами наших західних партнерів, тому що всі міністерки оборони є жінки. От, чи якось догодити? Ні. Це зміна політики від видурювання, від фіглярства цього міністра оборони Резнікова до випрошування. Причому такого випрошування, яке має таку опцію, коли вам важко відмовити. От жінка потрібна для того, щоб їй важко було відмовити. Щоб вона попросила, і їй не могли відмовити. Оце ключова ідея сьогодні в офісі президента Зеленського. Я хочу нагадати його виступи десь там в Юрмалі, чи де він був, коли порівнював Україну з порноактрисою, і ще там чимось, кимось. Ну ось, як з'ясувалося, сміятися над кимось і тролити – це одна справа. Але коли ти опиняєшся у владі і вирішальний момент, то
то, в принципі, ми побачили, що Володимир Зеленський нічим не відрізняється від порноактриси. І він намагається, значить, ну, вже довести до, скажімо, логічного кінця і досконалості оцю свою політику випрошування і жебрацтва. І ніякої там критики і заміни не відбувається. Чим небезпечно? Не тільки тому, що знову непрофесіонали намагаються завести в Міністерство оборони. Це взагалі жахлива ситуація, я хочу сказати. Я от пригадав, мені в пам'ять підтягнулося трагічний випадок. В березні цього року помер мій одногрупник і по училищу медичному, і по університету. Він працював в патанатомії, патологоанатомічному бюро, судмедекспертиза. І я прийшов на похорони, і там одні чоловіки. Ну, тобто, ну, ясно, родичі, там, дружина, діти. А взагалі колектив одні чоловіки. Тому що патанатоми і судмедексперти – це чоловіки. Не знаю, може десь хтось колись бачив жінку, ну, це взагалі не жіноча професія. Я собі можу уявити, коли керівником бюро призначають жінку, яка ніколи не була в моргу і ніколи не там проводила секції трупів і нічого не досліджувала. І вона щось має керувати цією, значить, машиною і так далі, цією організацією. Ну, от приблизно щось таке у нас відбувається в країні. Так ось, небезпека полягає не тільки в тому, що непрофесіоналів набирають, користуючись якимись збоченими філософськими доктринами, а взагалі не роблять ніяких правильних висновків з того, що відбулося, просто удосконалюють пороки. Тобто взяли курс на жебрацтво і випрошування і прикривали це видурюванням і вимаганням. А тепер зрозуміло, що це все не працює і просто от беруть, намагаються віднайти жінку, якій важко буде відмовити. Тобто удосконалюють цю політику. І ніхто не збирається нічого, ну, міняти в цьому питанні. А насправді потрібно показати, що ми стали на шлях виробництва. Якщо ми покажемо, що ми з нічого робимо максимум, то нам самим то нам будуть хотіти допомогти. Це важливо розуміти. Ну і я зачитаю, зацитую самого себе, тут невеличкий пост написав, тому що якось так закон парних випадків, все сходиться до Лесі Гасаджак. Альтернативи на посаду міністерки оборони директорки музею Голодомору Лесі Гасаджак просто не існує. Якщо людина не посоромилася знятися для журналу МОД ВОК, то вона точно не посоромиться попросити у Ллойда Остіна одного Абрамса. Жебрацтво як політика, випрошування логічно привело до ідеї призначити міністром оборони жінку. Не треба думати, що жінку міністра оборони вимагають наші партнери, чи українська сторона намагається догодити демократам, як у ситуації з призначенням речника ТРО трансгендерки американки Сари Ештон Сірілло. Просто жінці міністру легше буде клянчити, точніше, їй важче відмовити, коли вона буде випрошувати. Як на мене, Ірина Верещук сюди не підходить. По-перше, тому що вона чорнорота, а по-друге, її кандидатура більше під Столтенберга. З якого толку, як з козла молока, у питанні постачання зброї. А ось міністр оборони США Ллойд Остін оцінить директорку музею Голодомору Олесю Гасаджак. І точно не відмовить їй в одному Абрамсі. На цьому я дякую вам за увагу, дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступної зустрічі.